також. Це прилад називається Chromark 3. Виробництва Фаліс, французька фірма. Потім її викупив Магеллан. І тому якби такий бренд. А потім, я точно там вам не скажу, але вони всі входять в Spectra Precision. Велика американська компанія, яка працює у нас. Значить, запускається прилад кнопкою Power, червоною. Не запускається. Не запускається, можна включити. Ось іде завантаження. Хороший дисплей, кольоровий, невелика роздільна здатність, але все видно, навіть дуже яскраво погляд. Значить, запускаємо, стілус повинен бути. Запускаємо програму Survey. Бачите, вверху екрана, тобто зйом. Спрацює, а можна поінтерати. Запускається Survey. Ось, ми бачимо, зараз відбувається пошук супутника. Його треба на якийсь час залишити. У нього після довгого процесу, коли він був, не працював, в нього повинен пройти процес ініціалізації, так званий. Тобто він сам повинен себе розпізнати, де він знаходиться. Цей процес ініціалізації може тривати хвилин 20. Бачите, повністю заряджена батарея. Тож ми чекаємо, поки появиться супутник. Ось уже появились супутники. Тобто вони і раніше були, але він їх розпізнав. Прилад, він пасивний. Тобто він не випромінює ніяких сигналів. Він тільки сприймається. Теорію я вам розкажу десь об 11 більше детально. Але я скажу, що ось у нас підходьте ближче, не бійтеся. Ось уже у нас є супутники. 4, 9, 2, 7, 6 і 5. Ось як вони розповсюджені по сузір'ю. От. І ми можемо кнопкою NAV перемикатися між режимами. Ну, тут є режим карти, є режим компаса, є режим інформації. Це приблизно де ми знаходимося. Бачите, наша висота 202 метри над рівнем моря. От. Ну і коли ми це вже супутники перевіряли, запускаємо лог. Лог – це значить зайти всередину. Log-in. Ми вибираємо режим спостереження статичний. Вибираємо номер точки. Це у нас точка 3, здається. 4. 4, правильно. Enter. І пишемо 0, 0, 0, 0, 4. Enter. Значить, це у нас не парк, це ми можемо їх придумати назву. Це у нас Банк Союз або Сільпо. Беремо висоту. Пам'ятаємо, що тут у нас з'являється на 9 см. Вона коротша, ну, це не страшно. Значить, як можна міряти висоту? Похила висота. Це від центру до краю антени. Добре, утро. У нас там не виходить закріпити його. Річбанк не включується. 1,46 м. Не крутіть. Значить, 1,46 м і плюс 9 це буде 1,55 м. Значить, вписуємо 1,55 м. Зараз я підійду. У вас покруче. 1,55 м. Метри. Статика 1 секунда, похила слант антена. Це контрольна точка. Ні, це не контрольна точка. Тобто, якщо ми стоїмо на точці з відомими координатами, говоримо, що вона контрольна. Значить, переходимо сюди. Переходимо сюди. Лок. Запускаємо. Все. Воно пішло. Тепер чекаємо, поки оця цифра, observation range, збільшиться до 9 кілометрів. Тобто це відстань до контрольної точки, де знаходяться у нас антени, які передають нам диференціальні програми. Значить, ми будемо орієнтуватися на
Ми будемо орієнтуватися на обсерваторію в Голосіїво, яка знаходиться звідси приблизно там 8 з копійками кілометрів. От. І потім ми будемо в режимі постобробки брати файл звідси, скачувати файли звідти, обробляти їх спільно в програмі. І вона нам знайде відстань, вектор від Голосіїва сюди. Точно відстань, да? Да. Точно, з дуже високою точністю. Ясно, що це прилад зараз користується приладами, які більш сучасні, які працюють в режимі кінематики. Вони проходять мінімізацію і відразу у вас на контролері з'являються координати. Ну, це більш старіше, так, виходить? Да, ну він нам для навчальних цілей важливо, щоб ми розуміли. В принципі, для землеустрою купують і такі прилади. Ну що, він там постояв, якщо контрольна точка недалеко, то поставив, виніс координати. Потім взяв тахіометр і вже все, що треба, собі зробив. Так що таке. Ну, чекаємо тут. Значить, це прилад односистемний. Це означає, що він може працювати тільки з американською системою GPS. На сьогоднішній день в світі різні країни конкурують за космос. І в минулому столітті була велика гонка озброєнь і гонка технологій між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. Паралельно приблизно американці розробляли Navstar, який зараз відомий як GPS. Паралельно Радянський Союз запускав систему Цикада, і вже після руйнування Радянського Союзу росіяни спромоглися реалізувати сузір'я супутників, які називаються ГЛОНАСС. На сьогоднішній день Євросоюз запустив своє сузір'я супутників, яке називається Галілео. Це сузір'я працює, ну, 20-й вже рік, воно повністю вже в Україні можна з приладом піймати сигнали супутників сузір'я. Китайці теж вели в експлуатацію, і у вас китайські телефони. У більшості, бо у мене теж китайські. Xiaomi. Вони реалізували проєкт Beidou або Компас. Теж саме. Тобто китайська система супутників. Вони планують розгорнути. Зараз вона дозволяє працювати, тобто отримувати інформацію про місцеположення на території Китаю. Але вони хочуть розгорнути його, щоб покриття було на весь світ. Просто запускається ще один супутник, потім ще. Там приблизно повинно бути 24 супутника на орбіті. Таким чином, щоб в кожний момент часу над кожною точкою території у нас було мінімум. О, бачите, йому 5 супутників. А було 7. Улітають, мабуть. Вони весь час рухаються. А. Хоча вони дуже на великій висоті, але математично орбіти так, що той пішов собі, а той появився. І вони ось по таким от цікавим орбітам. Значить, Індія запустила проєкт теж. А наскільки я знаю, він стосується теж супутників, може, на геостаціонарних орбітах, які дають сигнали і покращують роботу GPS над територією Індії. Японія запустила теж систему, яка більше працює як супутники теж. Він не геостаціонарний, у нього цікава така орбіта, він ну, максимально довго знаходиться над територією. Тобто Земля обертається, він теж обертається і виходить. Що ще треба сказати? Значить, ми працюємо з вами в режимі статіки. Це означає, що антенна з переймачем нікуди не рухається. Тобто ми його поставили, він робить свою справу, він збирає дані. Коли він збере достатню кількість даних, він нам тут напише, що можна працювати з довжиною бази, зараз пише 0 км. Тобто він ще не назбирає. Коли він назбирає більше, то тут поступово ця циферка буде збільшуватися. І коли вона досягне 8 кілометрів, ми скажемо, що ми можемо спільно обробляти дані з цього GPS і з гірманітної станції Голосіїва, яка
яка входить в мережу європейських, європейської системи глобальних міліційних супутникових визначень високоволі. До речі, всім раджу теж зайти на сайт Євро.ге, я дам ссилочку. І там є дуже непогані ролики.